Ігоря Васильовича. Так. От-от ми будемо оголошувати ім'я переможця, якого обрала вся країна. Так. Можливо, це буде ваша підопічна. Поки що результатів у мене немає. Але одне я точно можу сказати, що всі беззаперечно хочуть почути її ще раз. Вам слово. Так. Що? Ви забули, хто у вас підопічна? Підожіть. Добрий ранок, Ігор Васильович. Я так, хочу як, сказати. Як ви виспались? Ігор, ти п'єш? Та ні, нічого не п'ю. Там. Кров мою він п'є. Вже четвертий прямий ефір. Знаєте, як можна їм заткнути рота? Як? Усім двом. А? Ні, і... Боже. Так. Ух ти! Це новорічні подарунки нашим дівчатам. Боже, як це приємно. І тепер, коли вони розглядають, що саме поки вони мовчать, я скажу наступне. Насправді, Еліна Іващенка в 10-му сезоні – це подарунок долі для мене як наставника. І це велике щастя для тих, хто її слухає щосуботи. Я дуже хочу, щоб вона перемогла, але, як ти справедливо сказала, цього не знає ніхто. І в кінці лише ми дізнаємось цю прекрасну річ, що нарешті перемогла дівчина. Це мої, дивіться, це мої бажання, не думайте, що я щось знаю. Зустрічайте, яскрава, емоційна, енергійна, безумовно, у неї велике майбутнє, чарівна голоса Еліна Іващенко. Суперфіналі змагатиметься Еліна Іващенко. Нарешті. От що казати? На второму ефірі це було. Я репетував в одній кімнаті, і я був в наушниках, але навіть через наушники я услышал, что кто-то так валает. Я зашел, открыл дверь, и Элинка так поворачивается, и я такой, тебе вообще не стыдно? Она, что, я слишком громко? Я говорю, нет, очень круто. Еліна має всі шанси перемогти, тому що вона талановита дитина, тому що вона обдарована дитина. Це та артистка справжня, котра вже свої юнацькі такі роки знає, що вона робить на сцені. Це отак от, знаєте, Боженька взяв і вклав талант, і зразу техніку вклав, і все вклав. Їй не треба було нічому особливо вчитися, тільки було трошки скоригувати і все. Переможе Еліна Іващенко, бо я її підтримую. Мені дужче вона симпатизує, ніж колдун. Хай мене пробачить Жора, я більше за Еліну, тому що в неї, вона професійно цим займається, для неї це все, що в неї є в її житті, в принципі. Я на X-факторі не для того, аби просто перемогти, а просто заради того, щоб забрати цю перемогу і стояти на сцені українського шоу-бізу, і не тільки на сцені шоу X-фактор. І я хочу працювати в нашій Україні. І я вважаю, що моя сцена – це українська сцена. Я не можу підвести людей, які голосують за мене. Для мене буде соромно, напевно, зараз здатися і сказати, ну, вибачте, ну я не змогла, ну, це жесть, я не можу так зробити. Я дуже вірю в те, що в 10-му сезоні переможе яскравий діамант, величезна надія українського шоу-бізнесу Еліна Іващенко. Еліна Іващенко. Всю ніч ми
прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали. Ващенко, суперфіналістка 10-го сезону «Ікс-фактор». Рожева мрія. Ми з тобою побачимося тут зовсім скоро на останньому оголошенні сезону. Оголошенні переможця. Я бажаю тобі терпіння. І поки що відпускаю. Це була Еліна Іващенко. Дякую вам.